Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Жінок-депутаток з 4 областей України та Тернополя взяли участь в конференції «Сила в єдності». Впевнена, що представництво жінок в Верховній Раді, в органах місцевого самоврядування на всіх рівнях тільки буде сприяти поштовху до розвитку нашої країни. 45 пенсіонерів Тернополя отримали сертифікати університету третього віку. Я дізнався, що як на комп'ютері працювати, розумієте? Як відкривати комп'ютер, як закривати. 170 учасників змагаються у відкритому чемпіонаті Тернополя з плавання Кубок міського голови 2019. Я не дуже задоволена своїм результатом через те, що це не моя дистанція, але в принципі все добре. Я не розстроююсь. Сорок жінок-депутаток з 4 областей України та Тернополя взяли участь в регіональній конференції ділових жінок «Сила в єдності». Вони обговорили практики, реалізовані у сфері бізнесу, як контролювати використання бюджетних коштів, а також поділилися досвідом щодо розвитку інклюзивної освіти. Конференцію організували представники Всеукраїнської громадської організації «Українська жіноча демократична мережа». Більше про події в сюжеті Любові Гадомської. Голова Всеукраїнської громадської організації «Українська жіноча демократична мережа» Любов Майборода розповідає програму завдання конференції. Представляти їхні інтереси. Ми хочемо послухати, як просувається медична реформа на Тернопільщині, поділитися досвідом в Україні, освітня реформа, як вирішуються соціальні питання, тому що країна потребує розвитку. Те, що ми мали найкраще продовжувати і розвиватися в майбутньому. Я переконана, що ця конференція дасть поштовх розвитку жіночого руху, насамперед депутатського, на Тернопільщині. Тернопіль не випадково став пілотним обласним центром, який обрали для проведення конференції. Саме жінки-депутати Тернопільської міської ради зініціювали звернення до Верховної Ради України про гендерну рівновагу у виборчому законодавстві. Наша міська рада є в авангарді тих прогресивних міських рад, які наразі прийняли звернення до Верховної Ради. Впевнена, що представництво жінок в Верховній Раді, в органах місцевого самоврядування на всіх рівнях тільки буде сприяти поштовху до розвитку нашої країни. На конференцію до Тернополя приїхали представниці органів місцевого самоврядування з Вінницької, Черкаської та Івано-Франківської областей. Вони розповіли про успішні практики, які реалізували у своїх містах. Це такі конкретні приклади, як місяць здоров'я, який ми впровадили в місті Івано-Франківську, де протягом цілого місяця всі мешканці можуть прийти безкоштовно оглянути своє здоров'я, здати кров, пройти всі необхідні аналізи. Вже цей проект започаткований в Мелітополі, і ми говорили з вашим керівництвом щодо впровадження такого місяця здоров'я у Тернополі. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. У Всеукраїнську громадську організацію «Українська жіноча демократична мережа» об'єдналися понад 400 жінок-депутаток з обласних центрів України. За словами Любові Майбороди, завдання громадської організації – забезпечити баланс участі жінок та чоловіків у політичному процесі. Сьогодні завершилося останнє підготовче засідання у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про будівництво торфяної котельні на вулиці Київська, 3С. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Ольга Герчаківська призначила розгляд справи по суті на 10 червня. Під час засідання у справі за позовом Юлії Мамчак до комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» суддя Ольга Герчаківська розглянула клопотання позивачки про виклик до суду в якості експерта Анатолія Паська, який у своєму експертному звіті аргументував недоцільність переведення опалення котельні на вулиці Київська, 3С з природного газу на торф'яний пилок. Представник відповідача «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха виступила проти задоволення клопотання Юлії Мамчак. Провести експертизу має право той експерт, який має сертифікат на здійснення саме проведення експертизи проектної документації, а не обстеження будівель, так як тут зазначено в цьому сертифікаті. На мою думку, це не є в його повноваженнях здійснювати, і він не зможе надати тих пояснень.
Антоніні Решетусі заперечив представник Юлії Мамчак Валерій Муж. На його думку, Анатолій Пасько є повноважним експертом, тому його потрібно заслухати у суді. Оскільки відповідач заперечує, що наш експерт є дійсно повноважним експертом, я думаю, що варто його заслухати, його пояснення, чи дійсно він має ці повноваження, оскільки він є саме спеціалістом цієї галузі. З цим погодився ще один представник Юлії Мамчак Віктор Трач. Будь-якій особі, яка має намір стати експертом будь-якій галузі, передує диплом. І коли Баска суд викличе в якості допитового експерта, суд спочатку перевірить пане відповідача диплом, а потім перевірить правильність видачу йому ліцензії на здійснення тієї чи іншої виду діяльності, і тоді суд прийме рішення. Заслухавши сторони, суддя Ольга Герчаківська задовольнила клопотання позивачки про виклик до суду в якості експерта Анатолія Паська. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Тернополянка Юлія Мамчак звернулася з позовною заявою 11 березня цього року. Вона позивається до Тернопільміськтеплокомуненерго і просить визнати будівництво торф'яної котельні на вулиці Київській, 3С, самовільним. З першим протестом проти будівництва котельні у Тернополі жителі міста вийшли в січні 2018 року, повідомила Юлія Мамчак. 45 пенсіонерів отримали сертифікати університету третього віку. Так називається проект Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення. Сьогодні відбувся випуск учасників цієї програми в Українському домі «Перемога». Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Зараз в Українському домі «Перемога» вручають сертифікати випускникам університету третього віку. 72-річний Іван Яровицький – учасник курсу навчання в університеті третього віку. Він навчався на факультеті комп'ютерна грамотність. Я дізнався, що як на комп'ютері працювати, розумієте? Як відкривати комп'ютер, як закривати. Ну, а там далі подобне, як, допустимо, Тернопіль, як мені здавати газ, вода, електрика. Отримує сертифікат про закінчення факультету практична психологія 76-річна тернополянка Ніна Чаплигіна. Цей курс відвідувала 5 місяців. Ми вивчали пам'ять, увага, мислення, ну і це цікаво було для нас. Зараз ми запросимо на сцену випускників університету третього віку. На вальс! Восьмидесятип'ятирічний випускник університету третього віку Іван Стеліга – найстарший випускник курсу. Танцює вальс із 82-річною Галиною Краснопольською. Вальс і музика нас стілює. Не лікує, а стілює нас. Для мене так почалося нове життя. Я раніше сиділа вдома, там, ну, знаєте, по господарству і так далі, варити, прати і так далі. А тепер я живу повноцінним життям. Навчала танцю місяць пенсіонерів хореограф Христина Куліковська. У нас 6 пар, кожен випуск має вальс, тому як без вальсу це невід'ємна частина, яку кожен чекає, і це ми вирішили показати нашим глядачам. До програми університету третього віку долучились учасники молодіжної ініціативи «Файні внуки». Вони навчали пенсіонерів. Це є не просто ініціатива, це погоджено на рівні освітнього, щоб всі отримують офіційні дипломи про те, що вони закінчили курси. Плюс програма була розрахована на те, не просто пройти навчання, а пройшли і отримали практичні навички повністю по всіх факультативах. Програма університету третього віку діє на базі Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення з січня 2019 року. Директор цього центру Віталій Хоркавий розповів, які курси могли пройти пенсіонери. Університет третього віку якраз об'єднав собі тих людей, які прагнуть дізнаватися чогось нового і ділитися між собою цими знаннями. В університеті третього віку, можна сказати, отак, цього першого триместру викладалися такі дисципліни, як практична психологія, здоровий спосіб життя, комп'ютерна грамотність. І також були факультативи англійської мови та хореографії. Захід тривав 2 години. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, новини.
Університет третього віку – це проект, створений для спілкування і саморозвитку людей пенсійного віку, залучення їх до культурного життя міста. Перший навчальний заклад для пенсіонерів відкрили в Києві 4 вересня 2009 року. Молодіжна ініціатива «Файні внуки», яка організовує дозвілля пенсіонерам у Тернополі, діє з березня 2017 року. За цей час у ній взяли участь 500 осіб, повідомив організатор Сергій Губарєв. В обласному краєзнавчому музеї розпочалася акція «Музей на диву ніч». Для відвідувачів проведуть тематичні екскурсії, представлять виставки з музейних фондів і проведуть майстер-класи. Зараз у музеї перебуває наш кореспондент Діана Ярошенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Діано, розкажи, що зараз відбувається у музеї і скільки учасників беруть участь в акції? Зараз триває відкриття, власне, ночі в музеї. За моєю спиною виступає народний колектив «Білівчанка». Поряд з нами знаходиться заступник директора музею Наталія Чеканова. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, що саме буде сьогодні відбуватися? Буде тепле, сонячне надвечір'я. Тернопільський обласний краєзнавчий музей запрошує жителів, гостей міста на надзвичайно цікаву акцію «Ніч у музеї». Напередодні міжнародного свята музеїв ми влаштували таке велике свято музею. Ми підтримали цю акцію, міжнародну світову акцію. По усіх музеях світу проходить ця акція. І ми не залишились також осторонь і підготували таке велике свято для гостей. І запрошуємо усіх відвідати наш музей. Щоб ми залишилися сьогодні з хорошим настроєм, ми розпочинаємо отаким от ансамблем українських народних пісень. І сьогодні вас чекають надзвичайно цікаві пізнавальні екскурсії, квести, майстер-класи, підготовлені нашими науковими співробітниками, фотозони, також інтерактивні зони, що дуже цікаво для людей працювати з експонатами, які в нас знаходяться. Це свято показує потенціал, ресурс музею. З нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Діана Ярошенко. За словами завідувачки відділу музею Наталії Українець, таку акцію проводять вп'яте. Акція «Музей на диву ніч» присвячена Міжнародному дню музеїв. Також акцію «Ніч у музеї» проводять у художньому музеї Тернополя. Захід розпочався о 18-й годині і триватиме до 21-ї. Участь беруть 50 осіб, повідомила заступник директора музею Ольга Ваврик. Під час ночі у музеї для відвідувачів проведуть майстер-класи, з виготовленням якої іграшки та листівки. Також у приміщенні музею діють творчі майстерні. За словами Ольги Ваврик, художній музей до міжнародної акції долучився вперше. Ніч музеїв – це міжнародна акція, приурочена до Міжнародного дня музеїв. У цю ніч більшість музеїв відкриті для відвідувачів після заходу сонця і майже до ранку. Основна мета акції – це показати ресурс, можливості, потенціал сучасних музеїв і залучити до них молодь. Вперше ніч музеїв провели в Берліні у 1997 році, повідомила Ольга Ваврик. Поблизу Теребовлі на Тернопільщині відбулося відкриття 16-ї обласної теренової гри для школярів «Легенда УПА». Триватиме вона 3 дні. Цього року гра присвячена Степану Бандері. У грі візьмуть участь школярі з усіх районів Тернопільської області. Це 240 учасників. Команди змагатимуться у таких етапах, як теренова гра, пейнтбол, інтелектуальний змах, смуга перешкод. Організовують захід молодіжний націоналістичний конгрес, управління сім'ї та молоді облдержадміністрації, управління освіти та науки облдержадміністрації, повідомив співорганізатор заходу Василь Пенькевич. 170 учасників з 5 областей змагаються у відкритому чемпіонаті Тернополя з плавання «Кубок міського голови 2019». Розігрують 64 комплекти нагород. Чемпіонат стартував сьогодні о 9 ранку в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 імені Горайського. Триватиме 2 дні. Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. Відкрили змагання о 15:40. У змаганнях беруть участь 6 команд – з Вінниці, Хмельницького, Волині, Івано-Франківська та Тернополя. Будуть розіграні 5 комплектів нагород. От, зараз розігрується дистанція 50 метрів на спині.
якраз в цей час приймають участь дівчатка молодшої вікової групи. Змагаються у двох вікових групах – старшої 2002-2004 року народження та молодшої 2005 року народження. На першій доріжці в другому запливі – 13-річна Катерина Устимчук. Дівчина пропливла на спині дистанцію 50 метрів за 37,84 секунди. Я не дуже задоволена своїм результатом через те, що це не моя дистанція, але, в принципі, все добре. Я не розстроююсь. Я займаюся плаванням 4 роки. Мене на плавання привів дідусь. Спочатку просто, щоб в мене не було проблем з спиною, а потім я перейшла в спортивну групу і почала вже більше тренуватися. 14-річний Олександр Кияшко пливе на 6-й доріжці. Його результат – 43,72 секунди. Щоб було краще, треба було приблизитися, ніж треба тренуватися. Складно було ковирок робити. На 4-й доріжці Володимир Колоюк. Хлопець займається плаванням 6 років. Дистанцію 50 метрів проплив за 33,80 секунди. Спочатку мені було легко, але трохи пізніше я відмочився. Найважче було мені кінець. Сьогодні учасники змагалися у вільному стилі комплексному плаванні на спині брасом батерфляєм на дистанціях 50, 100, 200 і 400 метрів. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Завтра змагання розпочнуться о 9 годині ранку. Пливтимуть на дистанції 100 метрів вільним стилем, брасом, батерфляєм і на спині. Комплексне плавання буде на дистанції 400 метрів. Вперше відкритий чемпіонат Тернополя з плавання Кубок міського голови провели у 2004 році. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook, UA Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск дивіться о 20:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.